Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 10:30 патрульні поліцейські наноситимуть попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на перехресті вулиць 15 Квітня, Купчинського та проспекту Злуки у Тернополі, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Акція «Відповідальний пішохід» стартувала в Україні 15 травня. У Тернополі до неї долучилися 28 учнів школи номер 14. Тоді вони нанесли попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки. Акція є одним із заходів всеукраїнської операції «Пішохід», яка розпочалася 1 квітня, каже Катерина Басалига. На алеї Зірок у Тернополі відкрили 4 бронзових зірки. З них 3 іменних, які присвятили ведучому Ігорю Пелеху, директору Народної хорової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу, багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю. 4-та зірка присвячена 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Як відкривали нові зірки на алеї, бачила наша знімальна група. Алея зірок знаходиться на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 22 бронзові зірки. Першою відкрили зірку, присвячену 30-річчю Тернопільського товариства «Вертеп». Право відкрити її надали ініціатору заснування алеї зірок, міському голові Тернополя Сергію Надолу, політв'язню Ігорю Олещуку, членам «Вертепу» Тарасу Гребеняку та Наталі Гавдиді. Громадськість співає зараз і колядки, які товариство відроджувало, збираючи по віддалених селах. Що в Тернополі використовується весільний обряд, який відновило фактично наше товариство. Що члени товариства вже більше 20 років співають в катедрі, як церковний хор. На відкриття зірки телеведучому з Тернополя Ігорю Пелеху приїхали його доньки Соломія та Юстина. Я думаю, він би сів десь біля зірки і почав грати на гітарі. Але я пам'ятаю, що він був дуже веселим. Він багато грав на гітарці, ми там підспівували десь на Новий рік. Збиралася така величезна компанія, всі сиділи, слухали, щось співали. Третю іменну зірку директора Народної хорової капели «Зоринка» Ізидора Доскоча відкрила його дружина Анжела Доскоч, яка нині керує цим колективом. Ізидор, направду, зробив дуже багато для міста, виховуючи таких зоренят. Тому пам'ять його заслуговує на таке. Біля зірки багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю облаштували усі його нагороди та кубки. Йому дуже важливо було визнання і важливо було прижиттєве визнання. Мені жаль, що він зараз цього не бачить. Дуже шкода, справді. Для мене це дуже сумна подія. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, імена нових зірок затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Всі листи спочатку подаються, потім розглядаються громадськими організаціями, потім приймається рішення виконкому, і тоді вже приймається виготовлення зірки. Це ціла процедура, яка йде протягом року. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Першими на ній розмістили зірки, присвячені Ігору Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демківу та Івану Марчуку. Торік алею поповнили імена архівіста, краєзнавця Богдана Хаварінського, журналіста Григорія Бурбези. Ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка і зірка, присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». Виготовляють їх у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка, повідомив Олександр Смик. Відбудовану церкву Успіння Пресвятої Богородиці у селі Снігурів Калановецького району освятили. Вчора там провели першу божественну літургію. На ній побувала наша знімальна група. Уже освятили престол свято Успенського храму, зараз відбувається перша божественна літургія. Її відправили 36 священиків із 3 владиками Православної церкви України. На освяченні церкви були присутні більше 300 парафіян, розповів настоятель храму Іван Борис. Сьогодні був чин освячення храму відбувся, опісля божественна літургія. Храм, який сьогодні вперше вдихнув духовне повітря після відбудови, після пожежі.
Церква була дубова і такий сильний вогонь, що камінь, який з неї залишився, він був нібито зовні цілий, але він вже перепалений був. Ми розібрали фундамент по інших контурах. Згалили. Проєкт нам подарував виходить з нашого села отець Віктор Квас, він в Києві служить. Сільський голова Снігурівки Аркадій Сеник пригадує, поки відбудовували храм, люди молилися в церкві для тимчасового служіння, яку збудували за кошт громади. Спочатку капличку побудували, а потім будували церкву. Ну, от капличка напротив, як ви бачите, теж дуже хороша. І там от ми проводимо, священик проводить богослужіння. Ну, а на сьогодні таке свято, ми відкриваємо новий храм, який дуже гарний. Значить, долучилися всі люди, долучилися все населення, долучилися всі навколишні села. Ми допомогли з матеріалами забезпечити церкву, і блоки, і цеглу. Ми розібрали недобудований дитячий садок, який вже не функціонував, і який практично було заморожене будівництво. Ми зробили всі документи, все для того, аби церква була забезпечена будівельними матеріалами. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, побудований у 1926 році Свято-Успенський храм згорів на Великдень 12 квітня 2015 року близько 16-ї години. У 2016 році церкву почали відбудовувати. 1 серпня того року в ній освятили хрести та підняли кополи Свято-Успенського храму, повідомив отець Іван Борис. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.